Привіт! Мене звати Люба Єремічева. Мене звати Тіна Борисунько, і ми разом Кліматичні активісти. Ви знаєте, обличчя Землі змінюється з кожним днем внаслідок кліматичних змін. Ми втрачаємо багато життів. Тому, розмірковуючи над цією проблемою, ми зрозуміли, що причина в тому, що ми втратили свій природній зв'язок із природою, землею і, власне, нашою душею. Ми кудись біжимо і вже, власне, не задумуємося, куди саме ми біжимо. Тому 10 жовтня о 10-й годині ми пропонуємо вам зупинитися, подумати і виконати певне духовне служіння, яке притаманне для вас. Помоліться, помедитуйте чи просто подумайте кілька хвилин над тим, як зберегти життя на планеті Земля. Ми активісти кліматичного руху. Як то гарно, я раз не знав, що такі, як ви є. Так, ми є. Дуже дякую, гарно. Так, ми вам дуже дякуємо. Працюйте гарно. Бачите, то є справа життя і смерти. Так. Встановлені дякувати, що його нам дав. І мусимо навчитися шанувати те довкілля. Ми цього року пережили такі спеки, горячі. Було прикро. А кажуть, що це до великої міри наша вина. Не нас особисто, але, скажімо, то індустрії. З другої сторони, ріки не дбають люди про ріки, кидають що, а що ми маємо пити, а звідки воду брати. Бачите, тому довкілля це є середовище, в якому живемо. Знаєте, ми так думаємо, що то немає кінця, що то можемо вживати як хочемо. Рубаємо дерева, а тоді маємо ті повітки. Світ повністю залежить від Бога, але частково залежить і від людини. І ті негаразди в природі, які ми сьогодні спостерігаємо, причиною є людина. Молитись треба, але молитись треба всім, хто хоче їсти хліб екологічно чистий, пити воду чисту і дихати чистим повітрям. І я закликаю всіх, насамперед православних християн, прийти 10 жовтня до храму і помолитись за те, щоб Господь направив розвиток суспільства на вірний шлях, на шлях правди, на шлях збереження природи, збереження рослин, збереження тварин, збереження всього, що Бог дарував нам для нашого життя на землі. Перш за все тому, що є 10 заповідей Божих, яких дуже чітко пояснюється, що таке гріх. І все, що людина робить безвідповідально, вона грішить. Якщо безвідповідально портить екологію, якщо безвідповідально смітить, якщо безвідповідально нищить все те чудове, що створив Бог, це є великим гріхом. І людина зобов'язана берегти все, що вона отримала від Бога, в тому числі своє власне здоров'я, свої умови життя, своїх людей навколишніх, з якими вона живе. І це дуже важливо. І для християн важливо, щоб це вдалося щось зробити, то кожна справа мусить бути вимолена. Ми віримо в те, що якщо ми щось хочемо робити, ми спочатку повинні помолитись, подумати, а така дуже важлива справа, як, власне, захист навколишнього середовища, вона потребує, направді, дуже такої об'єднаної, спільної, з глибокої віри молитви. Ислам всегда призывает к тому, чтобы развивать диалог и поступать мудро. И поэтому, раз мы живем на одной земле, на одной территории, то все равно для того, чтобы сохранить человеческие ценности, для того, чтобы работать на распространении того, что полезно и противостоять злу, то необходимо, чтобы мы именно развивали эту солидарность. Солидарность не просто словами, а солидарность это конкретными поступками.
Значит, можем работать совместно для того, чтобы была территория зеленой, для того, чтобы была чистота природы, и для того, чтобы воспитывать детей. Значит, мы, как мусульмане, часто говорим о том, что как нужно поступать для распространения добра, для защиты той ценности, которые нам переданы от наших предков, и какие ответственности мы имели на себя при воспитании следующего поколения. Поэтому и в том числе 10 октября будем организовать лекцию, именно говорить о защите окружающей среды, о том, что в исламе сказано, и как на практике можем и поступать. Поэтому и будет не только лекция, а будет еще после этого молитва, и будет общее обращение, надеясь на то, что мудрые люди смогут вместе что-то делать для того, чтобы противостоять то, что происходит, и в результате чего своими глазами видим разрушение общества. Если мы говорим об экологии планеты, если мы говорим о катастрофических изменениях климата и об опасности для всего живого на планете, то нам следует признать, что экология планеты начинается с экологии души, с экологии духовного мира каждого из нас, с экологии нашего сердца. Если человек признает, что не он является центром этой Вселенной, не он является владельцем всех ресурсов, которые существуют вокруг него, не он наслаждается этим, но есть другой владелец, создатель, творец всего этого, который, собственно говоря, является центром и в соответствии с законами которого человеку позволено пользоваться этими ресурсами, то тогда, безусловно, на планете будет мир и процветание. Поскольку все живет на основе духовных законов, вот именно духовное служение, духовные практики, они приведут к балансу всего на Земле. Достаточно всего лишь небольшого процента людей, практикующих духовные практики или ведические технологии сознания, для того, чтобы создать глубочайший эффект на весь земной шар. То есть, чтобы вся планета была в равновесии и в гармонии. Наступает момент, когда от того, как мы мыслим, о чем мы мыслим и что мы делаем, зависит будущее Земли. И я думаю, наступает момент, когда мы можем все объединиться в единой мысли, единой молитве, едином звуке, который сольется в резонансном потоке с потоками благостными Вселенной, и мы получим, безусловно, ответ, безусловно, энергию любви, которая спасет наш мир. А для того, щоб відчути один одного і разом у спільній дії помолитися за планету і відкрити їй своє серце, ми запрошуємо вас в цей ж день, 10 жовтня, на 12:30 на Михайлівську площу. Ми хочемо запросити всіх представників релігійних конфесій України, а також різних культур, для того, щоб спільно відкрити велике біле серце. Я хочу звернутися до кожного із вас. Де б ви не були, ви можете зробити цю дію разом із нами у своєму місті, у своїй країні. Адже ви всі стоїте на цій землі. Відчуйте свій зв'язок із нею. Відкрий своє серце планеті. А ми робимо це так. Дінь-дінь!